Мітинги українців проти підвищення цін на комунальні послуги не вщухають. Та більш того, набирають обертів. Сьогодні активісти і протестувальники вийшли на автопробіг, аби привітати президента Володимира Зеленського з його днем народження платіжками. Саме в такий незвичний спосіб ініціатори мітингу хочуть, щоб держава почула їх вимоги і таки встановила справедливі ціни. Що відбувалось під час мітингу, бачила моя колега Наталя Чинталян. Маді, щоб дали, мені не треба, не ваше, не чуже, мені віддайте моє. Гадці, 13-та Конституція України, надра чи ні? Надра народі! Царе, що відбувається? 5-та Конституція України, єдиним джерелом, хто є? Народ! Значить що, порушують наші конституційні права? Саме так розпочався сьогоднішній тарифний протест. Українці вже не вперше збираються разом, аби привернути увагу держави до найактуальнішої проблеми сьогодення – плати за комунальні послуги. Протест приурочений до дня народження Володимира Зеленського. Українці вирішили імениннику подарувати свої платіжки за комунальні послуги. Треба робити все можливе, аби тиснути на цю олігархічну владу. Знайомтеся, це Максим, один із учасників автопробігу. Приїхав з Полтавщини, аби відстоювати свої громадянські права. Ми добиваємося того, щоб тарифи на газ були знижені і транспортування газу була безплатною. Так як, якщо вважати, що ми всі з Полтавської області, де добувають майже 70% газу, і, в принципі, повинні нам доплачувати ще, а не ми повинні платити за газ. Нагадаємо, з початку 2021 року влада встановила підвищені тарифи на газ та на комунальні послуги в цілому. Ще у грудні 2020 року ціна на газ складала 6 гривень 33 копійки за метр кубічний. А вже у січні НАК «Нафтогаз» встановив новий підвищений тариф для українців – 7 гривень 22 копійки за метр кубічний. Проблема недовіри до влади постала зараз дуже різко. Президент, обіцяючи пониження тарифів, народ бачить навпаки – їх постійне підвищення, розповідає активіст Богдан. Складається враження, що він чує кого завгодно, але не народ, який його обрав. І саме тому ми сьогодні їдемо до його державної дачі, щоб передати йому наші платіжки за комунальні послуги. І хай він нам пояснить, як ми можемо їх оплачувати, як люди-пенсіонери можуть їх оплачувати. Активісти наголошують, що не дозволять використати мітинги для піару політичних сил, кого б вони не представляли. Ми без жодної політичної сили, ми є народ. Зараз під ці мітинги будуть впливати любі політичні сили, будуть піаритися. Но до цього зауважую, ця політика мовчала. А зараз вони якоби з народу. Так перш ніж до вас прийдуть з якоїсь партії, сказати, що вас підтримуєте, подумайте раніше, що ця партія зробила для вас і як вона приймала до цього закони. Протестувальники кажуть, анонсоване владою пониження тарифів насправді фікція. Навіть якщо б не було локдауну, такі дії уряду неприпустимі. Як подачка, наскільки підняли і наскільки пустили, а де ця маржа, де осіла маржа ця? Безсовісні. Це справа рук цих олігархів наших. І те, що, як говориться, ізне ми знаходимося під внешнім руководством. Це не план, це банальна людська жадібність. До учасників протестів із Офісу президента ніхто не вийшов. Після мітингу вони відправилися в Конча-Заспу до державної резиденції, де мешкає Зеленський. Повезли президенту свої платіжки. Наталія Чинталян, Олег Стойчик. Новини. Правда тут.